Єврокомісія рекомендує розпочати переговори з Україною про вступ до ЄС. Такий головний посил звіту, який Брюсель оприлюднив напередодні. Статус кандидата на вступ до ЄС Україна отримала торік, у червні. Відтоді намагалася виконати основні вимоги для розблокування переговорного процесу. На початку листопада з перевіркою до Києва приїхала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і відзначила неабиякий прогрес, зокрема у конституційній реформі та в реформі правосуддя, змінах у відборі до Вищої ради правосуддя, боротьбі з відмиванням коштів. А ось із чим ще доведеться попрацювати, так це боротьба з корупцією, деолігархізація та рекомендації Венеційської комісії щодо мовного питання. Саме на останньому наполягає, зокрема, Угорщина, без згоди якої Будапешт не дасть зелене світло Києву. А воно необхідне від усіх 27 країн-членів. Коли ж можуть початися переговори про вступ, оголосять на прийдешньому грудневому саміті Євросоюзу. Про перспективи вступу України до Євросоюзу говоритимемо далі з Денисом Малюською, міністром юстиції України. Пане міністре, вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, в грудні можуть початися переговори про вступ до ЄС. Які зміни потрібно буде ще вносити у сфері юстиції? І скільки на це може піти часу? Ну і від чого це залежатиме? Змін доведеться робити багато. Одразу хочу сказати, що не мріяти потрібно, що типу, ми зараз приймемо 2-3 зміни, 2-3 закони, і на цьому буде крапка. Ні, ми муситимемо зробити, імплементувати багато реформ з тим, що переговорний процес розпочався. Ще більше ми маємо імплементувати реформи, зробити під час перемовного процесу. І ще більше ми муситимемо зробити реформи, імплементувати після того, як ми станемо країною-членом Європейського Союзу. Я нещодавно спілкувався з моїми колегами з Хорватії, це остання країна, яка стала членом Європейського Союзу. Вони сказали, що процедура, так, щоб стати членом Євросоюзу, вона важка, але коли ви станете членом Євросоюзу, ви зрозумієте, що це були тільки квіточки, а ягідки настають пізніше. Тобто це never ending story, це буде постійно, нас буде багато реформ, нам потреба буде постійно змінюватись, і ставання членом Євросоюзу – це не мана небесна, це крок до ще більшого обсягу завдань, які потрібно виконувати. Що стосується короткострокового періоду, то завдання, які нам порекомендували виконати Єврокомісія, вони не є надто складними. Це, наприклад, збільшення, закон про збільшення кількості співробітників НАБУ на 300 осіб. Це реформа, яка планувалась давно, вона погоджена в різних планах. Тому я не думаю, що це буде якимось важким кроком, чи що це стало сюрпризом для нас. Абсолютно ні. Є окремі зауваження до режиму декларування, правки, які так само Єврокомісія рекомендує нам внести, вони також не є критичними, також проговарювались, так само нічого нового для України тут немає. Що стосується деолігархізації, знову ж таки, у нас з самого початку було трішки різне бачення цього процесу. Зокрема, ми вважали, що ключовим інструментом для боротьби з олігархами є закон про олігархів. Наші європейські партнери говорили, що потрібно звертати увагу також на інші горизонтальні заходи, які так само можуть вплинути на боротьбу з олігархами. Наприклад, прийняття закону про лобізм. Так само закон про лобізм, ця рекомендація була в висновку Венеційської комісії. Ми розуміли заздалегідь, що це потрібно буде робити. Підготовка ведеться, цей законопроект включений в нашу стратегію, план імплементації антикорупційної стратегії, є напрацювання. Буде складна дуже дискусія щодо закону про лобізм, тому що в нас є різне бачення ключових стейкхолдерів щодо цього закону. Але так само, я думаю, що ми з цим впораємось і ця реформа також буде зроблена. Окрім прямих рекомендацій Єврокомісії ще по тексту, текст величезний, там ще є ряд зауважень, коментарів до сфер, де нам потрібно вдосконалюватись. Це так само робота буде тривала, але принаймні оті основні ключові, які є в висновках Єврокомісії, я думаю, що ми впораємось досить швидко. Пане міністре, на тепер як Мін'юст співпрацює з європейськими інституціями? Активно. Справа в тому, що оскільки Україна отримує величезне фінансування від наших західних партнерів, що від Євросоюзу, що від Сполучених Штатів, що від міжнародних фінансових організацій, усі ці кошти не даються просто так, тому що
ми, наприклад, змагаємось, ми воюємо з Росією, ми відстоюємо незалежність, цього не є достатньо. Кожна програма фінансування, вона має паралельно вимоги, так звані conditionalities, які ми повинні виконувати з тим, щоб такі кошти отримувати. І ці conditionalities – це величезні переліки реформ, які ми маємо імплементувати. Ми зараз імплементовуємо кількість реформ, яка ніколи Україна не могла імплементовувати раніше. Наприклад, ті самі програми з Міжнародним валютним фондом Україна завжди починала співробітництво з Міжнародним валютним фондом, робила перший крок, отримувала перше фінансування і потім завалювала співробітництво і програму не виконувала. Зараз абсолютно інший підхід в МВФ і навіть здивовані з тим, що чи не вперше за всю історію України у них немає жодних претензій по виконанню плану, зокрема в частині юридичних реформ, реформ верховенства права та антикорупційних реформ. Все виконується абсолютно до коми. Відповідно, скажімо так, ми показуємо фантастичні результати, європейські партнери задоволені і виставляють нам ще більше вимог. Тобто, о, хлопці працюють, молодці, давайте попросимо ще більше, можливо, вони ще більше зможуть зробити. Тому, знову ж таки, зараз у нас практика гарна, співробітництво прекрасне. Єдине, що ми поки що з приводу чого дискутуємо, це кількість реформ, які ми можемо імплементувати. За нашим враженням, уже зараз в планах, які ми вже погодили, кількість законів, які має прийняти Верховна Рада, вже перевищує їх спроможність просто голосувати чи проводити якусь розумну дискусію. Тобто нам треба якимось чином цю переліки завдань, якимось чином комбінувати, щоб просто мати фізично мати спроможність ці реформи імплементовувати. Наші партнери це розуміють, тому ми намагаємось якось наші плани скомбінувати, щоб не було протиріччя, не було надмірної ваги. Тому що, знову ж таки, ми не просто реформуємо країну, ми реформуємо країну під час війни, що накладує на нас природні певні обмеження. Пане міністре, маю ще питання. А як наш вступ до ЄС, чи процес вступу принаймні, позначиться на двох речах? Перша на тому, що на притягненні Росії до відповідальності на скоєні злочини, за скоєні злочини, а по-друге, на компенсацію з тих заморожених активів, які деякі країни зараз шукають шляхів, як передати нам? На прямого зв'язку між цими обставинами чи цими цілями немає. Тобто сплата компенсацій не залежатиме від того, вступимо в ЄС чи не вступимо. Непрямий зв'язок, безумовно, є, тому що, безумовно, виділяти значне фінансування, мова йде про сотні мільярдів доларів Сполучених Штатів заморожених, ніхто б не хотів ці кошти направляти в країну, яка тоне в корупції чи має негативну репутацію з тим, що ці кошти можуть бути вкрадені, умовно кажучи. Безумовно, ті меседжі, що ми виконуємо усі програми, усі рекомендації наших міжнародних партнерів, і навіть до такого рівня їх виконуємо, що Євросоюз готовий нас прийняти у свої члени, це, безумовно, фактор, який відіграватиме позитивно для побудови нашої репутації, для того, щоб нас сприймали як партнера, якому можна довірити приймати участь у розподілі, відновленні країни, витрачання бюджетних ресурсів, які сягають сотень мільярдів, які зараз заблоковані в Євросоюзі. Однак прямого причинно-наслідкового зв'язку, типу ми виконаємо програму, а вступу в ЄС нам дадуть ці кошти, немає, тому що це різні ініціативи, які потребуватимуть абсолютно різних шляхів і рівня прийняття рішень. Конфіскація цих коштів – це питання, де, напевно, все-таки decision-мейкером є країни G7, тобто не тільки країни Євросоюзу, далеко не тільки країни Євросоюзу, хоча більшість коштів Російської Федерації заморожені саме в Євросоюзі. Тому, безумовно, Євросоюз наш найбільший партнер, найбільший decision-мейкер, але питання конфіскації є набагато ширшим і набагато більш сенситивним. Тому що такого не було ніколи. В Євросоюз приймали нових членів, тому ми тут йдемо по доріжці швидше, ніж інші, але все одно ця доріжка вже по ній ходили, зрозуміли, які будуть наступні кроки. Що стосується заморожених активів, такого не робив ще ніхто, тому ми тут в унікальній ситуації. Як вона буде розвиватися, це ще велике питання, побачимо. Пане міністре, я маю дуже коротке ще одне питання, менше хвилини у нас залишається. Зараз реєстр олігархів на паузі, а це одна з вимог ЄС. Коли відновиться робота в цьому напрямку? Вона вже
ведеться ця робота. Справа в тому, що це була, напевно, одна з найлегших рекомендацій Євросоюзу. Виконуйте рекомендації Венеційки. Венеційка каже, нічого не робіть. Нам завжди приємно виконувати рекомендації, де нічого не треба робити. Жартую. Ми дійсно вважаємо, що закон про олігархів, реєстр олігархів – це корисний інструмент, який може бути потрібним після закінчення війни, якщо олігархи збережуть свій вплив. Знову ж таки, питання оцінки. Але і зараз ми ведемо перемовини з нашими європейськими партнерами, переконуючи, що цей інструмент можливий. Зокрема, у грудні я планую прийняти участь у відповідній конференції, де Рада Європи буде обговорювати питання грошей та політики. Власне, гроші та політика – це якраз де зберуться європейські науковці з тим, щоб вивчити досвід України, наші рецепти боротьби з олігархами, зокрема закон про олігархів, подивитися, як це співвідноситься з заходами, які вживались в країнах розвинених Заходу, подивитися, що цей інструмент може бути прийнятним чи ні, щоб вирішити, власне, долю цієї паузи. Зараз пауза, зрозуміло, що вона є. Що буде після паузи, зараз в нас тривають перемовини з нашими європейськими партнерами. Тобто є горизонтальні заходи, на кшталт закону про лобізм вже згадано, але ми не відкидуємо того, що закон про олігархів може бути імплементований по закінченню війни. Зараз ми в активних перемовинах. Пане міністре, я вам дуже дякую за ваш час, за ваш коментар. Це Денис Малюська, міністр юстиції України, був у нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую вам. На все добре.